Від Луки Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. У той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла Його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала Його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Озвався Господь до неї, промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, яка жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: «Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Сьогоднішній тропар, тобто пісня, присвячена сьогоднішньому святу, каже: «Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній. З Тебе, бо засяяло сонце правди, Христос, Бог наш. Він, розрушивши клятву, дав благословення. І, ударемнивши смерть, дарував нам життя вічне». Коли ми чуємо слово «Різдво», дуже часто воно асоціюється в нас з Різдвом Ісуса. Але бачимо, що в церковній традиції поняття «Різдва» стосується так само і Марії. Це слово дуже таке церковне слово «Різдво». А по-звичному ми би сьогодні сказали: «З днем народження, мамо». З днем народження, Марія. З днем народження, ти, яка стала матір'ю Ісуса. Згодом вже, коли церква почне розвиватися, тобі дадуть цей титул Богородиця, бо у твоєму лоні відбудеться велике таїнство воплочення. І це таїнство відбудеться через твою згоду, як вільної людини, бо Бог завжди шанує свободу. З передання знаємо, що Марія народилася від вже старших батьків Йоакима і Анни. Подружжя було непростим. Йоаким був з царського роду Давида, був досить заможнім чоловіком. Його дружина Анна була із роду священичого Аарона. Були люди дуже побожні, які неодноразово засвідчували свою віру перед народом Ізраїля. Але, на жаль, не мали дітей. І одного разу, коли Йоаким прийшов до Єрусалимського храму і хотів дати велику пожертву на підтримку храму, первосвященик сказав і дав йому відмову. Каже: «Я не можу прийняти від тебе пожертву, тому що ти бездітний». А в євреїв бути бездітним означало, що подружжя має якісь гріхи, які мусить спокутувати. І, звичайно, Йоаким дуже страждав через це. Страждала і Анна. Знаємо, що Йоаким пішов навіть на пустинне місце і довший час молився і постив, просячи у Бога дати розуміння, чому саме так. Молилася і Анна. І з передання знаємо, що їм було об'явлення, що вона народить. І звершенням того, що вона народить, було те, що Йоаким прийшов до воріт власне Єрусалиму, Єрусалимського храму, і побачив Анну. І саме після цього, коли вони зійшлися спільно, відбулося це зачаття вже у двох старших людей. Марія є початком нашого спасіння.
Бачите, в літургійному календарі ми маємо так, що 1 вересня – це початок церковного календаря, церковного літургійного року. І перше свято саме є Різдво Богородиці. Народження Марії, народження Мами Ісуса. Бо саме від цього народження починається у видимий спосіб момент спасіння людини. Момент безпосередньої дії Бога в історії людства, того людства, яке Бог бажає спасти своїм сином. Кожного разу, коли ми маємо Богородичне свято, ми чуємо одне й те саме Євангеліє про Марту і Марію. І на перший погляд виглядає дивно, чому саме це Євангеліє є на Богородичні свята. Адже тут, у цьому Євангелії, говориться про інших осіб, не про Марію. Говориться фактично про Марту і Марію, це дві сестри. Це є сестри Лазаря, саме того Лазаря, якого воскресив Ісус. Це є ця родина, яка пережила дуже багато своїх трагедій. І Ісус неодноразово приходив саме в дім Марти і Марії і Лазаря. Неодноразово відвідував їх. Знаємо, що в цій родині була велика проблема з великою гріховністю. І, власне, через навернення, власне, особливо Марії, відбулася ця зміна в цій родині. Чому ж це Євангеліє читається саме на свята Богородичні? А відповідь дає фактично саме Євангеліє, якщо ми його добре прочитаємо. Ми бачимо досить таку банальну картину. У дім Марти і Марії приходить велика кількість голодних чоловіків. Ісус приходить зі своїми учнями, знаєте, попробуйте зараз, от тут господині є, попробуйте зараз до вас до хати, заходять 12 голодних чоловіків. Той баняк борщу, який ви наварили на 3 дні, його не вистачить. Я розумію, що можна побігти в Маріану, ще десь швиденько, то все, знаєте. І то, це займе час, і це буде для жінки, особливо для жінок, це стрес. Для чоловіків ні, взагалі для чоловіків стресу нема. Вони що бачать, то їдять. І уявіть собі, що до Марти і Марії прийшли голодні чоловіки. Ісус прийшов зі своїми учнями. Ну і Марта, як добра господиня, знаєте, яка хоче послужити, подбати, вона клопотається, пише, усякою послугою, щоб їм було добре, щоб вони були задоволені. Вона вдячна Ісусові за навернення до Бога. Знаєте, що таке людина, яка у вірі, не просто яка хоче пошанувати гостей, а, власне, людина, яка завдячує іншій особі своїм переродженням духовним. Звичайно, Марта готова викласти на стіл все. Вона готова послужити якнайкраще. Вона робить це з величезною любов'ю. Але в якийсь момент вона бачить, що вона не дає ради. В якийсь момент, я думаю, що жінкам це знайоме, тобі сипеться все з рук, ти бачиш, я не встигаю. Тут посуд не помити, тут бракує миски, тут бракує вже, тут пережарила, тут не дожарила. Біда, клопіть, слухайте, жінка в стресі, вже та любов починає пропадати, починає з'являтися злість, правда? Мало того, та сестричка дорогенька, замість того, щоб допомагати, вона собі сіла і слухає. Дуже добра робота, сісти і слухати. І от з таким, знаєте, дуже нашим зрозумілим підходом Марта приходить, і не каже Марії, знаєте, вона не хоче, бо вона розуміє, що вона зараз, як Марію зачіпить, то буде така жіноча легка розмова, знаєте, особливо між сестрами. Вона навіть не чіпає Марії, вона підходить до Ісуса, хитра, мудра. Каже, Господи, ну чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене самослужити? Скажи ти їй, щоб вона мені помогла. Дуже мудро говорить, дуже так, знаєте, по-жіночому, правильно, правильним підходом. І тут чує слова, які увійшли в Євангеліє. Слова, які євангелисти цитують в своїх словах, в своїх Євангеліях. Ісус каже, Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Тобто Він визнає. Ти знаєш, ти молодець. Ти змучилась. Ти, можливо, бігала вже кілька днів перед тим. Ти зараз стараєшся, ти молодець, я визнаю твою любов і твоє відкрите щире серце, що ти хочеш нас пригостити. Ти клопочешся справді про багато.
одного ж потрібно. І тут говорить Ісус про певні речі, пов'язані із не просто приємністю, не просто даруванням, а Ісус говорить про речі, пов'язані із вічністю і спасінням. І тут Він каже, Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Що Ісус має на увазі? І при чому тут Богородиця? Ну, це Марія інша. Що вибрала оця Марія? Євангеліст каже, що вона що робила? Сівши в ногах Господа, слухала Його слова. Знаєте, для нас, сучасних людей, сісти в ногах і слухати, воно насправді нам не промовляє. Ми до кінця не розуміємо, що означають ці слова. Ну, може, ми з дитинства можемо пам'ятати, як ми десь там, може, біля дідуся і бабусі сідали, десь там в ногах, і бабця брала казку, читала, правда? Ми можемо це пам'ятати. Але у древній культурі сидіти в ногах і слухати – це є постава учня. Це є постава людини, яка не просто слухає, бо це приємно. Ні. Це постава людини, яка здобуває пізнання і стає учнем, тобто продовжувачем справи. Це найкраще, якщо хочете побачити, як відбувалося, наприклад, у древніх грецьких філософів чи у давніх єврейських раввінів. Саме в такий спосіб відбувалося навчання. Людина сідала в ногах учителя і слухала. Це сьогодні ми маємо університети, але сучасні університети, на превеликий жаль, не завжди передають оцей контакт учителя і учня. І на загал, хто сидів в ногах учителя? Чоловіки. Бо жінки на загал клопоталися чим? Тим, чим клопочеться Марта. Жінки на загал не сиділи в ногах учителя. Жінки знали своє покликання, вони реалізовували його в домі. І тут раптом Марія, яка є жінкою, яка є наведена грішниця, сидить в ногах Ісуса, Бога чоловіка, в ногах Спасителя, як Його учениця. Саме тому Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї, бо Марія не просто слухає і тішиться Словом Господнім, ні. Вона не просто тішиться гарною проповіддю. Вона стає ученицею Ісуса і згодом вона жінка. Марія, сестра воскреслого Лазаря і Марти, піде проповідувати. Оце сидіння в ногах Господа і слухання робить її ученицею. Коли він говорив, це жінка, яка спідняла з-поміж народу голос і сказала, блажене лоно тебе, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Ісус каже, що? Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. В чому заслуга Марії, Богородиці? В тому, що вона не просто слухала Слово Господнє, вона прийняла це Слово Господнє у повноті в своє буття і в своє лоно. Отой термін «логос», філософський термін «логос», те Слово, яке приходить від Бога, через благодать Святого Духа, і Святого Духа, який сходить на Марію, стається у її лоні Ісусом Богочоловіком. Тому вона, Марія, матір Ісуса, справді є блаженною, що носила і кормила грудьми. Чому? Бо вона у повноті є слухачкою і ученицею слова Логосу.
Марія є прикладом учнівства у повноті. Її єднання з Богом настільки глибоке, що вона стає матір'ю Бога-чоловіка. Тому сьогоднішнє свято Різдва Пресвятої Богородиці настільки є важливе, бо це є початок нашого спасіння. Бо її Різдво явило радість всій вселенній. Не просто вибраному народу Ізраїля, не просто людям, не просто тим, хто повірили, всій вселенній, усьому Всесвіту, не тільки планеті Земля, усьому Всесвіту, світу видимому і невидимому. З тебе, бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш, сонце духовне, світло, яке дає нам життя, яке розганяє темряву. Бо саме цей Ісус, який народиться з твого лона, Він розрушить клятву, яка лежить на нас усіх, клятва смерті, клятва відділення від Бога. Він вийде з твого лона, Марія, і дасть нам усім благословення. І зробить смерть безплідною, даремною, і дарує нам життя вічне. Марія, ти прийняла слово. Ти тримала слово і мала його у своєму лоні, тримала на своїх руках. Ти зростала це словоплочене слово і тішилася, коли Ісус почав промовляти Слово Боже. Ти завжди була поряд. Ти завжди йшла протягом усього Його місії. Ти пережила величезну трагедію несення Христа і Його розп'яття. Але ти також і здобула величезну радість Його воскресіння, повстання з мертвих. І сьогодні ти, Марія, перебуваєш з Ним у Небесному Царстві і молишся за нас. Тому сьогодні, в цей день, перше велике свято літургійного року, ми вітаємо тебе, Марія, з днем народження. Ми дякуємо, що ти є матір'ю нашого Спасителя, Господа Ісуса. І дякуємо, що ти опікуєшся нами, як своїми дітьми. Бо ми твої діти, а ти наша мама. З днем народження. Амінь. Слава Ісусу Христу!